Мы могли бы шантажировать весь мир, и нам бы давали деньги на обслуживание. Сейчас легко нам с вами рассуждать спустя столько лет, да? У чому відмінність між заявою народного депутата, одного з лідерів партії влади, та розмовою двох друзів десь на лавочці в парку? У відповідальності та у наслідках, які ці заяви тягнуть для всієї країни. Давид Арахамія, лідер партії «Слуга народу», фракції «Слуга народу» у Верховній Раді, цього, на жаль, не розуміє. Інакше не можна пояснити те, що він взявся шантажувати весь світ, і навіть сказав, що це добре шантажувати весь світ ядерною зброєю. Так, це не жарт. Саме це прозвучало під час ефіру Давида Арахамії на каналі «Україна-24». Щоб довести, що ми не маніпулюємо, давайте прослухаємо цей запис повністю. Точніше, цей фрагмент його інтерв'ю. Кравчука, мені кажется, ошибка фатальна. Это избавиться от ядерного оружия, подписав ничего не значащий меморандум. Мне кажется, что это самая большая... В принципе, мы сегодня все наследуем эту одну ошибку. Все остальные ошибки всех других президентов можно просто ими пренебречь. Ну, то есть это решило нашу судьбу? Конечно. Если бы мы были ядерная держава, поверьте, они с нами все бы разговаривали по-другому, договаривались бы по-другому, о другом и так далее. Это было категорично. Если даже на это идти... то идти нужно было совершенно другими, мне кажется. Я не знаю, какие были в то время обстоятельства, сейчас легко нам с вами рассуждать спустя столько лет, да? Но мне кажется, в то время нужно было проявить настойчивость и хотя бы другие документы. Президент как-то. Кравчук говорит, что мы не могли обслуживать это ядерное оружие, хотя мы были достаточно богаты тогда, еще тогда мы были достаточно даже богаты. Даже если бы мы не могли их обслуживать, мы могли бы тогда сократиться, все равно оставить ядерный потенциал, и мы могли бы шантажировать весь мир, и нам бы давали деньги на обслуживание, как сейчас, в общем-то, происходит во многих других странах. Хочу відразу підкреслити, особисто я, Сергій Сидоренко, також вважаю, що Будапештський меморандум був програшем України, був, по суті, помилкою тодішньої влади. Єдине, що на відміну від Давида Арахамії, я знаю, що підписував Будапештський меморандум не Кравчук, а Кучма. Але це вже деталі, окей, припустимо, що він це забув. Питання в іншому. Яким чином нас будуть сприймати західні партнери після того, як нинішня влада, один з її, по суті, керівників, відверто зізнається, що він вважає нормальним шантажувати весь світ? Я дуже легко змоделюю ситуацію. Уявімо, що в якийсь момент постає питання про те, щоб все-таки наблизити Україну до НАТО. Можливо, навіть дати можливість вступу до Альянсу. Адже все-таки зараз Україна виконує реформи, дедалі більше відповідає стандартам Альянсу. І в якийсь момент це питання постане на порядку денному. Гарантую, абсолютно гарантую, що у тому разі, якщо на той час «Слуга народу» все ж таки буде при владі, хтось із наших недругів або друзів у лобках у НАТО скаже, а ви розумієте, навіщо їм взагалі членство? Вони самі відверто кажуть, для того, щоб шантажувати нас, членів НАТО, і весь світ. Звісно ж, це не означає, що заява Арахамії просто поставила хрест на нашому євроатлантичному шляху. Я цілком припускаю, що ближчим часом з'являться заяви МЗС, як це було, до речі, неодноразово раніше, заяви інших посадовців, які пояснять, що ні, ми не шантажисти. Зрештою, подивіться, Арахамія просто говорив бездумно. Як зараз, в общем-то, відбувається во многих других странах. А знаєте, що це за держави, про які згадав Арахамія, які зараз шантажують світ ядерною зброєю? Їх лише дві. Це Північна Корея та Іран, які дійсно вимагають допомоги за те, що вони будуть роззброюватися або допустять контроль за своїми ядерними боєголовками. Україна точно не хоче бути схожими на них. Я не можу повірити, що навіть Арахамія за його бездумних заяв може в це вірити. Але облишимо це в стороні. Швидше за все, сам він згодом також вибачиться або спростує свої слова. Зрештою, це вже було. Згадаємо минулий рік. Давос. Там Давид Арахамія заявив про те, що Україна має відмовитися від угоди про асоціацію на хвилиночку. Після цього, знову ж таки, довелося спростовувати. Давид, власне, от тільки що з'явилася купа новин про вас, про те, що ви фактично проти того, щоб українське законодавство не відповідало нормам Європейського Союзу. Це вирвано з контексту, чи просто це завдяки тому, що моя промова була англійською мовою, і, можливо, це просто труднощі перекладу, як то кажуть, да? Ви за те, щоб українське законодавство відповідало нормам Європейського Союзу? Звичайно, але ще раз вам кажу, що Європейський Союз – це спільність декількох держав, і кожна держава в рамках Європейського Союзу має захищати свої національні інтереси. Але ще більше лякає те, що останній
останнім часом від партії влади таких спростувань і, відповідно, таких безглуздих заяв лунає занадто багато. Нещодавно ми чули заяву Сергія Корнієнка, лідера партії «Слуга народу», який пояснював свої дивні слова, якими він восхваляв комуністичну партію Китаю. А зрештою ми також пам'ятаємо заяви Олексія Арестовича, який не є топ-представником влади, але є речником тристоронньої контактної групи, і до певної міри представляє Офіс Президента, який знову ж таки шантажував відкрито Захід тим, що Україна в разі чого розвернеться до Китаю. Якщо Запад захоче подружитися з Росією ціною здачі українських інтересів, або значительної долі, то ми розвернемося на восток. Дзвінок президента був Сі Цзіньпіню, лідеру Китаю. Це ще одна ось, з якою ми можемо балансувати наші відносини. І от ця системність настільки шкідливих для України заяв, які потім доводиться спростовувати Міністерству закордонних справ, самим політикам, вона дуже шкодить Україні. Тому що Україна постає на міжнародній арені такою собі державою дрібним шантажистом, ухопником, будемо говорити своїми словами. І з цим необхідно щось робити. І з цим має щось робити особисто Зеленський. І з цим має робити щось Кулеба, Шмигаль, керівники влади, які мають нарешті заборонити говорити на тематику зовнішньої політики тим, хто в ній абсолютно нічого не знає. І тим, хто, відповідно, постійно буде робити такі безглузді і шкідливі заяви. Хочеться вірити, що зрештою на Банковій зрозуміють, наскільки вони шкодять самі собі. Хочеться вірити. На жаль, певності в цьому немає. Тому що протягом вже 2 років заяви лунають. Банкова нічого не робить. І доводиться миритися із тим, що нинішня влада однією рукою або одними руками проводячи реформи, водночас зменшує ефект цих реформ для західного шляху України майже на нівець. Втім, повторюся, певності у тому, що Банкова розуміє, наскільки серйозними є проблеми, немає. Тому є також інший шлях. Можна взагалі включити Давида Арахамію у делегацію України до Білого дому, коли поїде туди Зеленський. Я ожидаю, честно говоря, учитывая градус, что как минимум не публичная встреча с Джо Байденом будет на повышенных тонах. Нехай він розкаже про те, що Україна має шантажувати США. У нього добре виходить. Подивимось на результати.